Друзі, привіт! Сьогодні в нас унікальна людина, унікальний гість, легенда українського світового стронгмену Василь Вірастюк. Доброго дня вам, дякую, що погодилися Добре, зустрітися з нами. Ви цього року поставили перед собою завдання 250 кілограм пожати від грудей. Кожен спортсмен, кожна людина має перед собою ставити якісь такі цілі, щоб іти до них протягом року. Чи кожен має так, це кожен робити? Кожен має ставити перед собою якісь такі цілі. Ну, звісно, жити без цілі – це якось не зовсім правильно і, мені здається, нудно. От і мені стало нудно на початку того, цього року, 2019-го. Щось собі таке надумав, тому що вже не шукав і не міг знайти для себе мотивації в залі. Тому що ходиш в зал, якось все однотипно, вже не виступаю давно і задля чого не міг собі придумати. Тому якось змотивувався цим. Навіть не знаю, що мене підштовхнуло до цього. Просто з'явилася така думка і мені здається, що це здорово. Минулого тижня оголосили, що ви будете тренером команди ігор і хлопців, які йдуть на ігри нескорених. Як виникла така пропозиція, ідея? Це теж якась мотивація для вас, для хлопців? Насправді, пропозиція до нас з Сергієм Конюшком вже давніше сталася. Нам запропонували ще влітку, ще перед відборами фінальними. Звісно, ми погодились на це. Це цікавий досвід, як для нас. Ну і я так вважаю, що це за честь бути тренерами. Звісно, тому що ми долучалися до тренувального процесу. Можливо, не так, як могли би долучитися, але все рівно на таких на власних засадах. Робили це, ніде офіційно не заявляючи про це. Ось. Тому цього року, коли нам офіційно заявили і запропонували, тим більше, що це було побажання самих хлопців та дівчат, ветеранів. Це дуже приємно. У нас вчора закінчився фактично сезон змагальний. Досить часто і вболівальники пишуть, і що на Ютубі, що під коментарями, що покоління ваше, коли ви в Україні були там зі Старом, постійні були батли, та, коли в Європі виступали Пудзяновський, Савіцькас, були набагато сильніші від тих стронгменів, які є зараз. Яка ваша думка? Це насправді так, чи це просто ми по-іншому сприймаємо зараз? Я думаю, просто по-іншому сприймають. Люди настільки, мабуть, звикли на той момент, і їм це закарбувалося в пам'яті, що вони чомусь нікого іншого не можуть собі уявити. Хоча на даний момент у нас є сильні хлопці, які змагаються на високому міжнародному рівні. Це Олексій Новіков. Сподіваємось, що з наступного року зможе його, так би мовити, покусати Павло Наконечний, ну ми принаймні це сподіваємося, він робить перші кроки саме у стронгмені, хоча він достатньо відомий і дуже сильний пауерліфтер. Тому, ну просто, мабуть, глядачам потрібно налаштуватися уже на нову боротьбу, на нових людей. Чесно кажучи, я не знаю, чому так люди сприймають. Звісно, мені дуже приємно від цього, так, що вони, окрім мене, не сприймають більше нікого. Але ж робота робиться, люди тренуються, і потрібно на це звертати увагу. Наконечний був, як там, гігант з України у пауерліфтингу, мав якусь свою медійну увагу, був досить популярний, він зараз перейшов так різко, ну різко, не різко, в стронгмен. Він якраз плавно переходить. Плавно переходить, так. Він якраз плавно. Ми бачили в сторіс в інстаграмі, що ви десь з ним тренувалися, ви знаєте його добре, чи наскільки добре. Як оцінюєте його потенціал і коли він може вийти десь там на хороший пік форми, на рівень України, потім Європи і світу? Так, щоб сказати, що ми з Пашою там страшенні колеги, я б так не сказав, тому що фактично таке близьке спілкування у нас розпочалося буквально 3 дні тому. Якось вперше ми ось так дуже близько зустрілися, поговорили, навіть вже мали можливість потренуватися.
разом. Хоча робили ми різні програми, кожен діяв за своїм планом. Але в одному залі, ну, все ж таки так, потренувався. Щодо його результатів, я не візьмусь прогнозувати, тому що ну, це складно зробити. Той рівень, який він показав уже цьогоріч на аматорському Арнольд Класік, він вражає. Він з 5 вправ в одні ворота виграв 5 вправ. Отримав запрошення і, скоріше всього, поїде, дай Бог, на аматорські змагання, які вважаються чемпіонатом світу серед аматорів у Коламбусі, там, де проводиться якраз основний Арнольд Класік. Ось, і, між іншим, ну, вже можна казати, 2 роки тому саме Олексій Новіков став переможцем цього турніру, виборов профікарту і вже виступає серед професіоналів. Тож сподіваємось, що Паша все-таки закінчить цей сезон, тому що він в цьому сезоні ще хоче виступити по пауерліфтингу. І потім, як він говорить, має плани вже займатися і виступати тільки по стронгмену. Тому будемо сподіватися, що він вдало закінчить цей сезон, покаже хороші результати, досягне своєї цілі. В принципі, ми її знаємо. Але хай він сам про це розказує, якщо ви будете з ним спілкуватися. Звичайно, будемо. І будемо сподіватися, що в нього залишиться ще натхнення і часу для того, щоб підготуватися повноцінно до березня місяця, до Арнольда. Ну і вже, мабуть, по результатам Арнольда, там вправи будуть вже такі більш серйозніші. Подивимося його рівень підготовленості і подивимося на його результати. І вже тоді можна буде говорити, як складеться в нього сезон 2020 року і чи дійсно складе він уже хорошу конкуренцію Олексію Новікову. Олексій Новіков фактично виріс на ваших очах чемпіоном України. От фактично можна сказати, що чуть не на колінцях виріс моїх, тому що навіть є фотографія в їхньому сімейному альбомі. Там, де Олексій Новіков, це ж молодший брат, а Олександр Сташенко – це його старший брат. Вони по мамі вони рідні. Ось. І є фотографії там, де я тренуюсь, а вони вдвох такі сидять, тільки, знаєте, той вік, коли колінця всередину ростуть. Ну, є така смішна фотографія. По-моєму, там Сташенко 12 років і Олексію 9. Тому дійсно так і є. Ну, от він вибрав про карту. Це його перший профі-сезон був цього року. Він залишився в еліті. Як ви оцінюєте його успіхи і перспективи в подальшому? Бо раніше говорилось про те, що це якраз зараз вік такий, щоб набратись досвіду і вистрілити там через 2-3 роки. Якщо говорити коротко, тому що можна багато чого розказувати, то можу сказати, що цей сезон був досить вдалий, і він проявив себе дуже добре. Наші 2 стронгмени, які досить багато виграють на рівні України і почали виступати за кордоном. Кордіяка і Кочергін. Кочергін теж відібрався на Арнольд Класік. Як їхні перспективи оцінюєте, враховуючи, що вони, в принципі, досить такі маленькі були, які набрали м'язової маси, чи зможуть вони далі рости? Так, це, в принципі, трішечки насторожує. Хоча, якщо згадати, яким розпочинав там, і, можливо, ще роки 3 тому був Олексій Новіков, він також неприродній тяж. Вагу, яку він набрав зараз, це фактично набрана, напрацьована вага. Тому таким спортсменам, звісно, виступати в тяжах дуже важко. Якщо говорити про Кочергіна, то все-таки, мені здається, в тяжах йому точно немає чого робити. Звісно, він на рівні України. Він спробував виступити в тяжах, дуже гарно показав себе, але на світовому рівні все-таки його категорія – це 110. Що говорити про Пашу Кордіяку? В одному віці вони з Олексієм Новіком. Якщо порівняти їхній підхід до тренувань, то одного можу вважати професійним спортсменом, а Пашу все-таки спортсменом-любителем, як би там не було. Чому?
тільки з однієї причини, тому що він змушений займатися своїм основною справою. В нього є робота, він професійний масажист. І десь там в проміжках, наскільки я розумію, коли залишаються сили і натхнення, він тренується. Тому поки його основним заняттям не стане спорт, до того моменту я буду вважати його любителем, не професіоналом. Вже так воно є. Ви двічі стали найсильнішою людиною світу, але на Arnold Classic ставали тільки другим. У вас є хороший досвід виступів і там, і там. Зараз досить часто можна почути, що Arnold Classic куди сильніший турнір і більш представницький, ніж чемпіонат світу зі стронгмену. Яка зараз ваша думка, наскільки це відповідає дійсності? Я б не сказав, що він сильніший. По-перше, там бере участь 10 людей. Все-таки не потрібно забувати, що на World Strongest Man приїжджають усі найсильніші. Звісно, ті, які виборюють собі місце. Це 5 груп, в кожній групі по 6 людей. Це ми отримаємо величезну кількість і величезну конкуренцію. Тому там потрібно відпрацювати в кваліфікації, щоб попасти в двійку. Тому що з кожної підгрупи виходить двійка в фінал. І вже в фіналі відпрацювати. Тому я б так не говорив, що World Strongest Man чимось слабше по рівню, ніж Арнольд. Але чим Арнольд завжди відрізнявся? Тим, що він достатньо силовий. Всі вправи, які представлені на Арнольді, вони є досить складні. І виконувати їх не так просто. Тому саме туди і потрапляють, мабуть, самих найсильніших 10 людей. Але говорити, що той турнір представницько слабший, той турнір представницько сильніший, я б так не сказав. Тому що фактично ті люди, які виступають на Арнольді, ті ж самі люди виступають на World Strongest Man. І не завжди з першої десятки, тобто з тої десятки Арнольда, люди на World Strongest Man потрапляють в фінал. І таке буває. У нас є професійні, є аматори, і досить часто ми чуємо питання. Ну, я б розвивався далі, але немає грошей, я мало заробляю. Що для спортсмена має бути найважливіше, досягнення чи гроші? Результат, звісно. Результат, але це якщо говорити про кінцеву мету. Звісно, за кінцеву мету не потрібно собі ставити наживу від цього. Найголовніше – це думати спортсмену все-таки про результат, а вже, повірте, коли буде результат, прийде і все решту. Але якщо говорити про саме конкретний момент, коли спортсмен каже, я б розвивався далі, але немає грошей, тому я змушений що? Паралельно працювати. Це є нормальна практика. Свого часу і я так працював і поєднував з тренуванням до 2003 року. Тобто протягом 3 років я саме так і робив. Тому що потрібно кормити сім'ю, як на той момент мені у Львові потрібно було знімати квартиру. Нікуди не дінешся. Спортом я не міг заробити. Потім вже на рівень, на час 2003 року я зрозумів, що виходжу на більш серйозний рівень, і мені довелось знову вирішувати, чим мені займатися в основному. І тому я пішов з роботи, але це було моє рішення, і приділяти час для тренувань. Тобто я з 2003 року можу вважати себе професійним спортсменом, тому що основним моїм заняттям став спорт, і кормив мене саме спорт. Але я ніколи собі не ставив за мету і там мотивацію, там гроші. Мотивацією завжди був результат. В цьому контексті ви зараз активний користувач Інстаграму.
Ось, і багато спортсменів говорять, що от без соціальних мереж я не можу розвиватися як спортсмен. Наскільки це відповідає дійсності? Чи потрібно паралельно розвивати соціальних? Вони кажуть, я розвиваю. Ну як, не можеш розвиватися як спортсмен без соцмереж? Ну, вони зав'язуються дуже просто. Розвиваю соцмережі, отримую спонсори, ти, можливо, не можеш розвиватися як персональний тренер, то це, можливо, є якась кореляція. А як спортсмен не бачу ніякого зв'язку. Ти можеш, звісно, себе рекламувати, на тебе можуть підписуватись, може бути багато підписників, дуже багато підписників, але від того, як повинен помінятися твій результат? Ну, вони говорять про те, що приходять спонсори, дають гроші, я маю гроші на свою підготовку, значить показують кращі результати. Так зав'язують з такого боку. Ну, не знаю, якщо це в випадку когось спрацювало, то нехай так і буде. Якщо вони чітко можуть сказати, що так воно і сталося. Також зараз досить багато говориться про те, що я ж пожертвував там сім'єю, пожертвував часом заради спорту, мене не підтримують, мене не люблять. Наскільки підтримуєтесь? Не підтримують таку риторику? Не підтримує хто? Ну, не підтримує область, місто, держава, не підтримують люди, я ж вкладаю час, я жертвую, роблю для вас шоу. А от не відчуваю від вас ніякої ні грошової, там, ні моральної підтримки. Наскільки підтримує точку зору таких спортсменів, які постійно жаліються, розказують про жертовність. А як мало відбуватися? Він має ходити по вулиці, його всі мають підходити, ну, жаліти, обіймати, він повинен плакати, хусточки при собі носити. Ну, не знаю, мене ніхто не жаліє, мене ніхто не розуміє. Та у всіх свої проблеми і свої переживання. Чого повинен хтось перейматися? Ну, якщо ти спортсмен високого рівня, ну, я попрошу, не потрібно на це звертати увагу. Якщо говорити про увагу держави, то я ще раз нагадаю, що наша федерація загалом розвивається без державних коштів самостійно. А спортсмен з неолімпійського виду спорту, як в міністерстві називають, непріоритетного виду спорту, хоче, щоб місто йому виділяло. Звісно, якщо в нього хороші відносини з міською радою, з депутатами, можливо, то, в принципі, це, ну, таке може бути. І таке можливо і було, що комусь виділяли там якусь певну суму на розвиток чи на підготовку. Але, ну, я не знаю, не факт, що це повинно бути. Все-таки комерційні структури, мабуть, або знайомства, або, знову ж таки, якщо людина працює тим самим тренером, в нього зав'язуються якісь відносини з людьми бізнесу. І переважно ось так ця схема працює. А враховуючи, що федерація розвивається без державної підтримки, це не олімпійський вид спорту, відповідно, там не можна бюджетні мільйони залучити. Ви задоволені, як розвивається федерація? Вже не перший рік ви працюєте. Як збільшується кількість турнірів, залучення спонсорів? Так, звісно, ми задоволені, як розвивається федерація, кількістю змагань, якістю проведення турнірів. Цим всім ми задоволені. Єдине, звісно, ми не задоволені рівнем призових, але це напряму пов'язано з ситуацією в країні. Якщо пригадувати, наприклад, період там десь 2007-2008 року, коли вже там на завершенні, так, ще до кризи, то в принципі, при зустрічі з комерційними партнерами можна було, я так скажу, наколядувати на турнір 10-15 тисяч умовних одиниць. То зараз ця сума зменшилась в рази. Люди, комерційні структури не готові віддавати такі суми. Вони говорять, або їм реклама не потрібна, або це просто стільки зараз на ринку не коштує. Тому, на жаль, єдиний момент, чим ми не задоволені, це рівнем призових для спортсменів.
Тому що ми вже фактично своїми кошторисами опустилися до самого мінімуму, і фактично це все виходить в ноль. В 16-му році у Львові був парний чемпіонат світу. Тоді хотіли, тоді продавали квитки на арену Львів для того, щоб побачити, але в принципі, наскільки я розумію, федерація тоді навіть в нуль не дуже вийшла. В мінус вийшла? Ну, мінусові були цифри. Українці не готові за таке шоу платити гроші, іти і давати там за квиток 80-100 гривень? Не готові. Як з цим можна, як можна популяризувати все-таки це видовище? Я навіть, чесно кажучи, сумніваюся, якби виставити ціну квитка 20 гривень, чи набрали би ми людей, ось навіть в цю чашу стадіона, так? Там, де було дозволено сідати. Тут навіть питання, мабуть, не в ціні, хоча ціна була невисока, 50 і 100 гривень. Кажу, навіть якби по 20 гривень, мені здається, все рівно ми б людей не зібрали, тому що немає в країні вже такого прям фанатичного зацікавлення спортом. Тим більше, коли люди чують, що це платний вхід, це їх відразу відлякає. Тому що у людей є свої проблеми, і в основному у нас у людей які проблеми? Фінансові. І це напряму от впливає. Тому це був як експеримент. Думаю, ближчим часом такого експерименту вже більше не буде. Навіть тоді намагалися зробити розіграш автомобіля. Ми його, звісно, розіграли від федерації, але ще раз скажу, це для федерації вийшло в мінус. Навіть на це люди не пішли. При тому, що турнір сам по собі був дуже хороший і динамічний. Просто люди не йдуть. Мало зацікавлені спортом. Якщо дивитись загальну картину всіх турнірів, які ви проводите в Україні, то в таких містах, як Київ, Львів, там, Харків, їх буде менше. Ви більше проводите там Трускавець, Кам'янське, Кривий Ріг, які вважаються більш провінційними. Там є більша зацікавленість людей, там простіше організувати. Люди щиріші. Там просто щира публіка і шалена підтримка. От говорю так, як є, коротко відповідаючи на запитання. Одним з завдань, яке ви озвучували, коли прийшли в федерацію для себе, пошук молодих, талановитих стронгменів, спортсменів. Так і є. Як це відбувається у вас, як ви їх шукаєте, як той же наконечний, ви його знайшли, сказали, Паша, давай ходи до нас. Ой, Паша, ні, звісно, ми, ну, дивіться, ми нікого не просимо, прийдіть до нас, виступайте. Ми просто робимо умови, як федерація, а вже завдання спортсмена – прийняти рішення. Потрібно йому це чи не потрібно. Щодо розвитку і пошуку молодих спортсменів, на відміну від роботи федерації, не нашої федерації, а тієї ще федерації, з якої ми свого часу вийшли, була направлена тільки на спортсменів, там, можливо, першої п'ятірки, десятки візьмемо. То ми поміняли стратегію, і саме тому в нашій федерації є категорії. Є три категорії: 95, 110 плюс 110. Окрім того, у нас є різні ліги. Це професійна ліга, є перша ліга, є аматорська ліга, є ще студентська ліга, якою займається Юрій Ягановський. Тобто спортсменам є де рости. Всі, чим відрізняються всі ці ліги? Хоча може повторюватися візуально, воно нібито однаково виглядає на змаганнях, але відрізняється рівень навантажень. Відповідно, якщо це профіліга, це, наприклад, не буду називати вправо, наприклад, 300 кілограмів, там перша ліга – це 250 кілограмів, аматорська – це там трошки менше 230, і студентська, зрозуміло, десь там на рівні 200 кілограмів. Тобто є спортсмену, як себе спробувати, можливість себе спробувати. І таким чином напрацьовувати техніку і фізичну силу, і від сезону до сезону рости, якщо в нього є таке бажання. Тобто ми робимо умови для того, щоб спортсмен міг вирісти, тому що
як такого базового спорту, а тим більше дитячого виду спорту, як стронгмен, немає. Тому що все-таки це травматично, це навантаження. Тому більшість спортсменів, які приходять в наш вид спорту, вони приходять з інших силових видів спорту. Ну, на Львів фітнес вікенди таки провели турнір, де були дві дитячі групи: 8, 10, 11, 14. Як оцінюєте виступ дітей? Ну, але навантаження там, зовсім маленьке. І це було неофіційне. І це тільки тому, що батько і брат цього хлопчика, який загинув, на жаль, в ДТП, Юрій Лукащук. Ось. Вони просто собі поставили за ціль опікуватися дітьми, вибрали собі напрямок – це діти учасників АТО. От. І така ідея виникла саме у них, звісно, за підтримки Володимира Рекші. І такі змагання вже відбулися вдруге. Ви будете продовжувати в цьому ж, з цією групою, з цим турніром? Звісно, якщо буде їхня ініціатива, то ми їх підтримаємо. Календаря на наступний рік ще нема. Зрозуміло, що хлопці прийдуть на Арнольд Класік в Коламбусі. Чи є якісь турніри, знаєте, ну, вже знаєте, що якісь турніри в Україні міжнародні круті будуть, як там чемпіонат світу? Ще не знаємо. Ще не знаємо, тому що, ну, як ви сказали, немає календаря. Цей календар ми будемо формувати до Нового року, дай Бог. Зараз у нас от тільки завершився сезон. Я думаю, ми трішечки відпочинемо, можливо, до місяця часу, трошки зберемося з думками. І, як завжди, кожного року ми з Сергієм сідаємо в автомобіль і їдемо, робимо турне по Україні, заїжджаючи до наших потенційних партнерів, до партнерів, з якими ми вже працювали. Підписуємо договори, домовляємося вже на наступний сезон, зустрічаємося з міськими головами, з губернаторами, як де. І таким чином ми вже формуємо потихеньку і бачимо для себе, є образне розуміння, як це може виглядати. Єдине, що можу сказати, що, як завжди, традиційно у нас в кінці квітня відбувається чемпіонат України. Це, в принципі, захід, який ми проводимо завжди, мабуть, незалежно від того, що відбувається далі. Але чемпіонат України – це як відправна точка, з якої вже всі починають стартувати. Це в нас розпочинається сезон завжди, початок квітня, і вже від того моменту формуються команди, якраз розподіляються на вищу лігу, на першу лігу, аматорську лігу. Добре, дякую вам за розмову. Успіхів, друзі, ми будемо продовжувати спілкуватися з українськими стронгменами, записувати з ними не тільки інтерв'ю, але їхні тренування, навантаження і більше дізнаватися про те, скільки тонн в день вони піднімають, тягають для того, щоб отримувати хороші результати.